Вітаю, друзі. Буду намагатися записати коротке інструкційне відео. Отже, вчора система, режим, який вилупився, як бабочка з куколки, і відбросила демократичні покрови, які їй тепер заважають, ну, продемонструвала таку спробу. Симулювати 37-й рік. Фальшуються діла, садяться будь-які активісти, і навіть не активісти, а просто люди, які висловлюють свої думки в соціальних сітях чи будь-де-небудь. Не переживайте, скоро дійде справа і до громадських місць. Ну, я не про це. Вчора були ув'язнені два легіонера ОНА, командир 2-го центрального легіону ОНА Юрій Заболотній, Другкий, і легіонер 2-го легіону Олег Сидоров. В зв'язку з цим моє відео буде про те, як нам діяти в цій ситуації. Що робити, ну, як вплинути на цю ситуацію? Значить, саме головне, що хочу вам сказати, що ОНА, Ташбаївський рух, один з наших головних принципів, то, що ми маємо діяти на результат. Тому ніяких закликів виходити до прокуратури чи до СБУ, там стоять махати флагами, плакатами, ви від мене не почуєте. Ну, це не означає, що ми маємо сидіти бездіяльно і тільки плакатися у Фейсбуку. Значить, ми маємо працювати по чотирьом напрямках. Зараз я їх назву конкретно, хто за що відповідає, до кого звертатися і як ви можете допомогти в тому чи іншому напрямку, який ви для себе оберете, якщо оберете. І так, перший напрямок – це фіксування всього, що відбувається на судах, на допитах і так далі. Важливо все. Хто є суддя, хто є слідчий, хто є прокурор, хто там сидить, хто сидить в фойє, хто що у вас питає, скільки часу триває судове засідання з того моменту, як його зробили закритим і вас видалили з залу, до моменту, коли прокурори вже вийдуть і буде надруковано і підписано з печатями рішення суду. Все це дуже важливо. Тому нам потрібні стрімери, і нам потрібні люди, які просто будуть присутні і фіксувати це. Відповідальний керує цим процесом, до кого можна звертатися, що ви готові допомогти. Це друг Спартак, корінний київського куреню, на Фейсбуці Дмитро Шевченко. Але є проблема. Він сам буде викликатися, на що натякала нам мадам прокурорша, що він сам буде натякатися в якості свідка. Тому треба, ну, так би мовити, підтримка ще незалежних стрімерів, фіксаторів, назовемо їх так. Тому люди потрібні. Дмитро думає, якщо він піде на якийсь допит, котрий може перерости ще в щось, значить, ви маєте теж це фіксувати і йти з Дмитром. Тому Дмитро має підготувати когось, хто буде керувати цим, як би координувати дії, знати, коли там судове засідання, де адреса, куди їхати, отакі питання. Зараз він за ними слідкує, і він має кого ще підготувати, хто буде в разі його, наприклад, затримання, слідкувати за цим. Отже, це перше. Фіксування всього, що происходить навкруги фальшування і косплея, так би мовити, СБУ 37-го року. Другий напрямок дій, які ми маємо з вами
можна робити? Це дії по підтримці затриманих, саме їх. В чому це виражається? Це виражається в тому, що рух має їм найняти, знайти адвокатів. Зараз для тих, хто затриманий, хто вже є свідком, в кого були обшуки, їм знайдені адвокати. Ну, звісно, ніхто не чекає від адвокатів визволення наших, чи закриття справи цієї ганебної, чи припинення фальшування, чи того, що СБУ стане правоохоронним насправді органом. Але роль адвокатів велика. Ну, наприклад, на будь-яке рішення суду можна внести апеляцію, але там на різні рішення, різні строки подання цих апеляцій, ну і так далі. Тобто багато того, чого пересічна людина, не юрист, не знає. І зрозуміло, що адвокат потрібний. Як ви можете в цьому допомогти? Ну, по-перше, інформацію про, ну, про гарних адвокатів, які працюють з громадськими активістами. Бо якщо система, скоріш за все, вона не зупиниться, нам буде потрібна більша кількість адвокатів в різних містах України. Тому ця інформація потрібна. Ну, і друге – це кошти на адвокатів. Зрозуміло, це люди працюють, ми їм оплачуємо. Значить, кошти ви можете надсилати на картку Людмили Піліпішини, це голова благодійного корпусу. Номер картки ви можете знайти в групі. Група називається «Благодійний корпус Генерального штабу УНА». І там є пост про те, що ми збираємо кошти на адвокатів саме. Ну, багато людей його поширює. І можна його і в стрічці зустріти, ну, але якщо в стрічці не попадається, ви можете звернутися туди. Значить, друге – це юридична підтримка затриманих. Тут ваша допомога може бути інформативна і фінансова. Це другий напрямок. Третій напрямок – це підтримка родин затриманих. Бо затримання можуть бути на довгі строки, і навіть якщо не на довгі, як в ситуації з Юрієм Заболотним, це дуже важливо. Це важливо для затриманих, щоб вони зберігали силу духу, спокій, знаючи, що з їх родинами все добре, і щоб маніпулювання в цьому сенсі не могли діяти на легіонерів. Значить, дивіться, зараз затриманий легіонер Олег Сидоров, в нього є жінка Тетяна Фаріна, на Фейсбуці вона Танюшка Фаріна. Значить, у Олега складна ситуація в родині, тому що пані Тетяна також конгресмен першого національного конгресу, але в момент скандалу з Бубенчиком, вона примкнула до, ну, до, як ми називаємо їх, заколотники. І у Олега було складно в сім'ї, бо він є легіонером, ну, таким відданим, а Тетяна схилилася до пані Мобіли. Але це все треба відкинути і підтримати Тетяну. Бо я думаю, що у багатьох з вас сім'ї такі ж проблеми, що вас не розуміють діти, чи батьки, чи чоловіки, жінки. Але ж вони не перестають бути для вами людьми рідними, ріднішими, за яких ви турбуєтесь. Тому, будь ласка, пані Тетяні, Танюшка Фаріна на Фейсбуці, знайдіть її в месенджери, підтримайте її. Ну, можливо, в неї є якісь, ну, потрібна буде якась допомога. Далі, Юра Заболотній. Значить, в Юри ситуація така. Він має 6 дітей неповнолітніх, і Соня Заболотня, його дружина, ну, ось 8 чекаємо. Ну, зранку запитуємо одне одного, народила вже чи ні. Значить, 7 дитинка чекає дівчинку Єву.
В Юри складне фінансове становище, але я хочу сказати, що це вже не Юрине становище, а наше. Соня Заболотня, вона така людина, ще більш ідейна, чим Юра, мені здається. Ну, мені нічого не треба і так далі. Ну, але, значить, ви розумієте. Значить, що ми можемо зробити? Тут потрібна допомога в кількох напрямках. Ну, як ви знаєте, ми ж всі перед народженням дитини нічого не покупаємо, так? Є кілька крупногабаритних речей, які ми маємо купити і доставити. Ну, там, пеленальний столик, коляска, кроватка в них є, ви ж розумієте, по наслідству. Ну, памперси. Значить, нам потрібна, мабуть, буде чиясь допомога з таким мікроавтобусом, чи що, щоб це все привезти. Де це купити в Києві найдешевше і гарної якості. Нам потрібна допомога для родини, з дітьми є кому бути, але, ну, але мати в лікарні, батько в тюрмі. Значить, допомога потрібна і фінансова, і якщо ви можете, ну, щось смачне дітям передати, буде гарно. З ким ви можете зв'язатися? По фінансовій допомозі ви можете зв'язатися з Валентиною Трушкіною, також по координації дій, з корінним київського курення Дмитром Шевченко, з Людмилою Піліпішиною. Тобто, якщо хтось завантажений, не може вам відповісти, ви можете знайти можливість допомогти. Ще раз повторю, Валя Трушкіна, Валентина Трушкіна, вибачте, Діма Шевченка і Людмила Піліпішина. Звертайтеся до них. Можна фінансову допомогу, можна допомогу привезти, увезти. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Це третій напрямок – турбота про сім'ї. Далі, в нас є легіонер Вікторія Іщенка, до якої був, ну, так сказати, раптовий обшук. До цього вона перенесла гіпертонічний криз, лежала в лікарні. Ну, трохи отямилася, почала працювати, і тут цей обшук. Їй стало погано, її увезла скора, і тільки ввечері легіонери її забрали, привезли додому, але їй треба пройти курс лікування. Вона не хоче, відмовляється. От, але, ну, прошу вашої підтримки писати їй в меседж, щоб вона все ж таки пролікувалася і приймала підтримку від братів і сестер. Це касається будь-кого з тих легіонерів, на кого тиснуть. Ми одне ціло, ми одне ціле, ми разом, і ми друг за друга. Напад на одного – це напад на всю організацію. І ми підтримуємо вас, ваші родини, і так буде завжди. Це третій напрямок допомоги – допомога сім'ям. Тут хто може, долучайтеся, ну, хто не може фінансово чи діями, моральна підтримка у людей на сторінці, в коментах, вона теж дуже важлива. І четвертий напрямок – це розголос. Прошу всіх, не тільки активістів чи службовців інформаційної служби, зайнятися розголосом. Яким саме? Зараз ідуть передвиборчі оці от телемарафони, там вони в інтернеті. Значить, прошу вас надати розголосу про наш рух, про те, що ми ніяких дій проти влади не робили, окрім політичної боротьби, боротьби словом, що є фундаментом демократії, право на таку боротьбу. І що ми свої плани і мрії
маємо намір втілювати демократичним конституційним шляхом через вибори. І що влада настільки нас боїться, що фальшує, як в 37-му році, повністю фальшує реальність. Що можна робити? Значить, є офіційне повідомлення закордонних частин УПА. Воно є на сторінці закордонні частини УПА. Воно є на моїй сторінці, у всіх групах ви зможете його знайти. Є інше повідомлення, картинки, банери, посилання на етери Рустама Ташбаєва. Копіюйте все це, беріть посилання і вставляйте коментами всюди, де можна. На всіх інтернет-ресурсах ТСН, 24-го, Радіо Свободи, які вміють дуже брехати, але заворачують це в фантик істини. Надамо розголос нашому руху і тому страшному, що тихо-тихо-тихо-тихо виросло, сформувалося в нашій демократичній державі, як ще багато людей думає і вірить це. Отже, чотири напрямки боротьби. Це фіксування в судах і будь-яких слідчих дій, це допомога затриманим і тим, хто під слідством, адвокатами, це турбота про родини і це розголос на просторах в інтернеті, не тільки на Фейсбуці. Доєднуйтесь, працюйте. Хотіла сказати, ну скажу, да, якщо до вас звернулась вона за такою допомогою персонально, то не варто відмовляти і казати, що ви не встигнете. За роботу, друзі. Дякую за увагу.